Вже другий тиждень поспіль Геннадій Кернес намагається спростувати звинувачення в тому, що натиснув на провайдерів та міську СЕС, і в результаті три канали залишилися без ефіру. При цьому мер досі уникає прямої відповіді на запитання, тиснув чи ні. Натомість заявляє, відключення каналів – це результат господарчих суперечок між власниками. Документи, які нібито доводять цю версію, мер спочатку обіцяв надати київським журналістам з організації «Стоп цензурі», та вони повідомили, що ніяких паперів так і не отримали. Після цього цей же пакет Кернес запропонував кореспондентам після засідання сесії. Цю інформацію об'єктивно любому журналісту, будь-то журналіст АТН, будь-то журналіст Інтерфакс, і коментарі, любой, пожалуйста, Тетяна Грузинська, Юрій Сидоренко вам предоставлять. Це ваші колеги, вони вам предоставлять. Хочете копію ухвали суду? Буде вам копія ухвали суду. Хочете копію учредителей, як вони зв'язані між собою, будуть вам копії учредителей. І ви побачите, що ті фамілії, які зв'язані між собою, судяться друг з другом, арестовують акції, ефірне час і так далі. Я до цього відношення не маю. Але наступного дня підлеглі Кернеса ніяких документів журналістам чомусь не надали. А сьогодні сам мер в телефонній розмові з кореспондентами АТН повідомив, що ці загадкові папери не покаже. При цьому в Київському районному суді дійсно розглядаються три позови від колишніх акціонерів телеканалу «Фора». Вже відомий у Харкові Максим Дзян та Костянтин Долженко свої акції каналу продали минулого року. А наприкінці цього літа чомусь почали вимагати розірвання цієї угоди та паралельно визнання її недійсною. Але юристи наполягають, з цими судовими розглядами відключення каналів не може мати взагалі нічого спільного. Я не предполагав, яким образом можна арестувати свободу слова і ефір, поэтому арест счета действительно може препятствовать осуществлению какой-то хозяйственной деятельности, но только в той части, связанной с определенными обязательствами денежными, которые на данный момент осуществляются. При этом, насколько мне известно, был осуществлен арест акций одного из телеканалов. Вот. При этом данный арест акций, как я и говорил, не может повлиять на поточную текущую деятельность данного предприятия. Вмешательство в деятельность по осуществлению эфира осуществляется совсем с другой стороны, совсем с других органов, нежели те, которые приводит мэр в своем объяснении. Лукавством та видумкою слова Кернеса називає керівництво телекомпанії АТН. Жодних господарчих позовів до цієї компанії, каже директор Олег Юхт, на сьогоднішній день немає. І для того, щоб не випустити АТН до ефіру, саме Кернес задіяв цілий механізм, ніяк не пов'язаний з господарчими суперечками. Задействована СЕС, задействовані різні, видимо, чиновники, які можуть оказувати давлення на провайдерів, то ли то це жилком сервіс, я не знаю, але на сьогоднішній день оказывается давление на провайдеров, на СЕС, і таким образом, то есть ми не можемо йти в ефір. Більше того, говорить Олег Юхт, з позаплановою перевіркою міська СЕС прийшла до телекомпанії саме після того, як туди звернувся Геннадій Кернес. Це він від власного імені перенаправив до санстанції скаргу дівчини, до речі, голови облорганізації «Молоді регіони», яка скаржилася на головні болі і безсонню, що нібито спричинила радіорелейна станція АТН. Незважаючи на заангажованість СЕС, АТН все ж таки отримала санітарний паспорт в Києві, та напередодні Кернес повідомив, сам паспорт міністерством був відкликаний. Про це мер дивним чином дізнався раніше, ніж керівництво АТН. Там листа з Мінздраву й досі немає. Днем пізніше дані про відкликання санпаспорту підтвердили в облсес. А керівництво АТН впевнено, така дивовижна обізнаність Кернеса у справах телекомпанії, наявність у нього судових документів та інформації зайвий раз підтверджує, ефір зник і не відновлюється саме за вказівкою мера. Світлана Сірик, Андрій Домовий, агентство телевізійні новини.